У Євросоюзі очікують, що Верховна Рада якнайшвидше прийме новий виборчий кодекс та оновить склад Центральної виборчої комісії. Про це заявив голова представництва ЄС в Україні Хьюг Мінгареллі. Від української сторони очікують змін найближчими місяцями. Водночас, за словами Мінгареллі, так звані вибори на окупованих територіях, що їх бойовики мають намір провести в листопаді, не можуть бути проведені, оскільки суперечать мінським домовленостям. Голова представництва ЄС в Україні вкотре наголосив, Євросоюз і надалі підтримує необхідність виконання саме мінських угод. Ми завжди стверджували і стверджуємо, що Європейський Союз залишається вірним своїй підтримці у виконанні мінських домовленостей. І так звані вибори, які були оголошені і призначені на 11 листопада, вони абсолютно не відповідають мінським угодам. Ми вважаємо, що ці так звані вибори не мають проводитися.